За словами керівниці амбулаторії Валентини Чечуї, оплачувати послуги лікаря з грошей, які виділяє Національна служба здоров'я України, вона не має права. Тому звернулася до сільської ради з клопотанням виділити до кінця року 50 тисяч гривень на заробітну плату лікарю. І написала кучу клопотань, і якось по своїй наївності, мабуть, думала, що проголосую, все буде добре. Сесія не проголосувала, і оце ми зараз б'ємося другий раз. Вони повинні виділити кошти на 3 місяці, до кінця року, до кінця бюджетного року. Це жовтень, листопад, грудень. Та невже наші люди не заслужили, скажімо так, що про їх дбали? Благодійний фонд подарував громаді новий портативний апарат ультразвукової діагностики. Але за умови, що буде задіяний лікар, який надаватиме безкоштовні послуги, говорить Валентина Чечуй. Попередньо домовилася, що 4 рази на місяць лікар приїжджає до нас в громаду своїм транспортом. Всі розходники – це гель, це перчатки, це рушнички оці, що витираються, це все його, плюс бензин чи солярка – теж його. 4 рази він приїжджає, раз Михайлівка, раз Степове, раз Широкий Лан і раз Новокатеринівка. Зараз він може прийняти до 25 людей, але така була домовленість по цих дальніх селах, що якщо прийде 30, то ми будемо сидіти до останнього клієнта, скажімо так, щоб людям чуть тільки було все во благо людей. 22 вересня 2023 року амбулаторія отримала ще один апарат УЗД, але працювати за ним немає кому. Цей апарат, ви ж бачите, що він уже більше і жінок можемо обстежувати, і серце УЗІ можемо робити, щитовідку всіх органів. Ми потеряли вже 2 місяці. От 2 місяці ми могли б обстежувати людей. От давайте просто порахуємо таким способом. 4 рази на місяць. Він приїжджає, хай 25 чоловік, це вже 100. 2 місяці – 200. Ми могли із тих 200, я думаю, що ми багато виявили різних патологій і спасти людей. Що є домовленість 4 рази на місяць виїжджати. Апарат є стаціонарний, є портативний, який можна виїжджати навіть в віддалені села і там проводити прийом обстеження хворих, профілактика, виявлення захворювань на ранній стадії. Це дуже корисно для громади, для людей. Жителька села Михайлівка Марія говорить, не вистачає такого лікаря в громаді, адже доводиться їхати до міста, щоб зробити УЗД. Багато лікарів поїхало за границю. Ми завжди називаємо лікарів наших, ви герої тилу, тому що вони не залишилися тут у селі працювати. Людина потрібна, яка буде проводити ці, робити УЗІ. Вони просто мають змогу їздити в лікарню, наймати собі палати, тому що в них є кошти платити. Я ж казав, що за. Я говорю, Валентина Миколаївна, ви не переживайте. Я ж розвернувся до неї і сказав, коли засідання цієї бюджетної комісії, я розвернувся до неї і кажу, Валентина Миколаївна, не переживайте, все буде нормально. Я буду засідання спільних комісій, та комісія проголосує, ми виріжемо на сесії, там були люди адекватні, все ми проголосуємо. Я ж самого початку був не проти, я навіть цього лікаря знаю, я йому говорив, що прекрасна людина. 28 вересня 2023 року відбудеться чергова сесія Степівської громади, на якій розглянуть питання щодо виділення грошей на зарплатню лікарю, говорить Валентина Чечуй. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.